Знаєте, мені недавно розказали випадок, наші хлопці приїхали на заробітки до Росії, до Москви. І знаєте, так працює наша бригада, десь звідси з Галичини, і з боку російська бригада. Ну і підходять різдвяні свята, наші хлопці стіл накрили, вже будуть готуватися, знаєте, щось, їм з дому посилки прислали. А росіяни кажуть, от пойти би к хохлам, у них там є, що і випить, і покушать, но вони так не дадуть. А один каже, я знаю, що треба зробити. Надо прийти к ним і громко сказати, Христос ся рождає. Знаєте, ну він запам'ятав, приходить до наших хлопців, тільки зайшов, вилітає звідти як ошпарений. Прибіг до своїх захеканий, тільки, що таке? Да вот я прийшов к ним, вони сидять, стол накрит, і я їм говорю, Христос ся рождає. Они все как крикнут, славите его!